що взяв? Невже він взяв? А скільки ж взяв Богдан? Така реакція тільки могла бути на стрибок. Знову не летить ядро за 20 метрів у Абебе Арега, у Валерія Адамс. Мутаз Есабаршім взяв 2.38. Це була реакція на його спробу. А Богдан Бондаренко переніс висоту. Переніс свою, точніше, пропустив цю висоту і буде стрибати, очевидно, 2.40. Очевидно, хоча тут зараз не вгадаєш. Андрій Проценко з першої спроби не взяв і дві спроби переносить на 2.40. Ну, зрозуміло.